Єдині новини в ефірі. Це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Артою росіяни обстріляли Гуляйполе. Поранений цивільний чоловік. Першу допомогу йому надавали поліцейські, далі передали медикам. Зруйновано кілька приватних будинків. Ну а вранці окупанти атакували Куп'янськ. Один із артснарядів упав на дах житлового будинку, але не здетонував. Сьогодні день пам'яті захисників Донецького аеропорту. Ми вшановуємо військових, добровольців і медиків, які героїчно захищали Донецький аеропорт від російських окупаційних військ 242 пекельні доби. Скориставшись черговим перемир'ям, росіяни підірвали опори останнього терміналу, знищивши його остаточно. За стійкість, безстрашність і непереможність українські захисники ДАПу увійшли в історію як кіборги, а Донецьке литовище назавжди стало символом української мужності і оплотом українського духу. Сьогодні Україна згадує захисників Донецького аеропорту, однією з тих битв, які визначили нашу сучасну історію. Українці сильніші, ніж будь-які обставини. Ми маємо усі усвідомлювати цю свою силу, і ми маємо перемогти у цій війні. Заради свого народу, заради своєї держави, заради того, щоб російське зло назавжди запам'ятало, що ніколи і нічого воно більше не здобуде. У рази кількість бойових зіткнень зросла зараз по всій лінії фронту. Тактику росіяни використовують скрізь однаково. Атакують позиції ЗСУ усім, що мають. Усе навколо них нищать кабами, накривають артою і дронами. Важкі бої не припиняються на Авдіївському напрямку. Ворог не полишає спроб оточити місто, його штурмують постійно. Варто ЗСУ відбити одну групу московитів, як слідом за нею вже суне інша. Зараз активно працює їхня авіація, зокрема це каби. Техніку свою вони використовують дуже обережно, зокрема це, щоб підвести свою піхоту до позиції, тому що якщо їхня піхота рухається самостійно по полю бою, тому вони не доходять до тієї точки, наші ФПВшники їх одразу ліквідовують. Вони намагаються штурмувати цілодобово. Тобто йде одна група піхоти, їх ліквідовують, по цим групам йде наступна група. 1 300 000 снарядів – це щонайменша кількість, яку протягом цього року планує встигнути виробити ЄС. І більшість передадуть нам. Хоча про обіцяний 1 000 000 до березня вже не йдеться. Решта піде на поповнення власних європейських запасів. Оборонні підприємства Європи будуть нарощувати свої потужності і далі, щоб наступного року боєприпасів було більше. Ну, а росіяни тим часом знов замінували Запорізьку атомну. Міни по її периметру у буферній зоні між внутрішньою і зовнішньою огорожами, що їх видалили звідти у листопаді, тепер знов на старих місцях, повідомляє гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гросі. І крім того, у четвер відмовили два трансформатори резервного живлення. Тобто є ризик виникнення ситуації, коли реактори не буде змоги охолоджувати. Причини цього збою зараз з'ясовують. На станції прибувають експерти МАГАТЕ. Від початку російської окупації на ЗАЕС сталося уже 8 повних блекаутів. Це загрожує ядерній і радіаційній безпеці не лише України, але й інших країн. Воювати в Україні може кожен, хто як уміє, допомагає війську. Далі ми розкажемо про те, як на одній із черкаських станцій техобслуговування разом із цивільними автівками щотижня лагодять по 5 військових. Безоплатно. Зім'ятий кузов, побиті колеса. Неподалік Запоріжжя вибухова хвиля перетворила автівку на купу металобрухту. Майстрам довелося розібрати її повністю. Рама і двигун. І більше нічого не залишилося. 3 місяці роботи, деталі з 3 різних машин. І автівка готова вирушати назад на фронт. Ще покатаємося недільку, щоб перевірити все. Своєї черги чекає і ця вантажівка. Вивозила бійців з-під Лиману, Куп'янську та Кремінної. Її не раз обстрілювали. Вся кабіна посічена уламками, тож її мінятимуть. Двигун зняли для капітального ремонту. Зношена поршнева група. Треба
його завчасно поремонтувати, щоб вона там не стала. Щотижня тут у автомайстерні братів Шпаків Ярослава та Артура лагодять кілька машин для військових. За 2 роки відремонтували таких понад 100. Просто під час зйомки волонтери приганяють чергову автівку. Після ремонту та фарбування вона евакуюватиме поранених біля Авдіївки. Фарбуємо, не фарбуємо? Я думаю, так, да, зелений колір. Саме те. Волонтер Сергій на черкаській СТО – частий гість. Адже на фронті, каже, машина – розхідний матеріал. Вона там живе дуже мало. І слава Богу, якщо машина підбивається, і всі цілі. Орки приходять пішки і помирають. А наші на машинах, є шанс втікти, якщо що. Відремонтовані автівки волонтери відганяють підрозділам на позиції. Це своєрідний тест-драйв, адже нерідко доводиться їхати бездоріжжям. Черга до автослюсарів чимала, бо всі роботи для бійців та волонтерів безкоштовні. Кожен должен влажувати, що може. Я займаюся автомобілями, я донатю так. Якщо всі так будуть робити, це пришвидшить? Тоді, я думаю, перемога не за горами. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Наймасштабніші від часів холодної війни навчання розпочнуть країни НАТО наступного тижня. 90 тисяч військових відпрацюють стримування агресії Росії. За сценарієм, Кремль нападає на територію країн НАТО. І те реагує миттєво. Перші оборонні кроки, сили швидкого реагування і оповіщення населення. Навчання відбудуться у Польщі, країнах Балтії, які межують з агресором, і у Німеччині, яка слугуватиме центром надходження підкріплень. І хоча це тільки ймовірна ситуація, у Північно-Атлантичному альянсі відкрито заявляють, розглядають реальну загрозу нападу росіян. Steadfast Defender 2024 продемонструє здатність НАТО швидко розгортати сили з Північної Америки та інших частин Альянсу для зміцнення оборони Європи. Участь візьмуть контингенти з 31 країни Альянсу та Швеції. Це посилення сил продемонструє сценарій імітованого конфлікту. І ще один КПП на кордоні з Румунією розблоковано. Путь знов вільний для вантажівок через пункт пропуску Порубне. Фури, буси і легковики і на в'їзд, і на виїзд оформляють у встановленому порядку. Вантажівки через Є-чергу. Румунські мітингувальники скаржилися на ціни, на пальне, були невдоволені оподаткуванням, вимагали покращити кредитування сільського господарства і припинити ввезення українського збіжжя. Метросад – перший в Україні дитячий садок у метро відкрився у Харкові, який чи не щодня потерпає від масованих російських ракетних атак. Записали уже 650 дітей. Це чверть усіх майбутніх першокласників, які перебувають зараз у місті. Працюватиме метросадок по суботах і неділях, у кожній групі по 20 дошкільнят. У кімнатах першого в країні підземного дитячого садка гамірно і весело. Ось так через танці та гру маленькі харків'яни готуються до школи. Знайдіть, будь ласка, у себе лелеку. Є. Скажіть, в якому вона рядочку? Вверх. У верхньому. Вихованцям переважно по 5-6 років, і чимало з них у садку вперше. Спочатку заняття призупинили через пандемію коронавірусу, а потім розпочалася велика війна. Важкувато їм адаптуватися, бо, на жаль, діти зараз не соціалізовані, тобто немає в них спілкування, це основна проблема. Вони розвинені, вони розумнички, вони гарнюні в нас, але, на жаль, не всі вміють спілкуватися. Цьому ми зараз вчимося в першу чергу. І вже на третьому занятті самі заводять нові знайомства. Маленький Назарчик показав нам фокус. Раз пальчика ні, два пальчика є. Я 2 рази був у садочку, а тепер 3. Іграшки подобаються. Займаються на вихідних у 2 зміни у тих самих класах, де в будні проводять уроки у метрошколі. Упродовж 2 годин вони мають 3 заняття за розкладом. І працюють як в суботу, так і в неділю. Більше 400 дітей задіяно. Батьки з радістю приводять сюди дітей, бо через російські ракети навчальні заклади у Харківській області працюють тільки онлайн. А тут у підземці безпечно
і діти задоволені. А що тобі подобається? Те, що ми там поділки робимо. А мамі подобається, що? Мені подобається все, що дитині подобається. Більш комунікаційна дитина і більше спілкується з ровесниками, ніж вдома. Проситься прийти ще раз в садочок? Так, так. Зранку просинаємося і біжимо. Ці садочки можуть прийняти втричі більше дітей, ніж вже записалося, наголосили у мерії. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». Декомунізація і деколонізація Закарпаття від початку Великої війни пришвидшилася. Від 24 лютого 22-го року тут перейменували уже майже 1000 вулиць і демонтували більше сотні радянських пам'яток. А от скульптуру радянського солдата у селі Пушкіно місцеві готові боронити. Чому? І чим на 10-му році російської агресії закарпатській громаді так досі любий великоімперський поет Пушкін Євген Соломін питав. Пані Магдалина розкладає пожовклі документи 40-х років. Частина з них від старості вже розпадається. У довідці чеською записано, що її батько воював проти нацистів у лавах чехословацької бригади Людвіга Свободи, до якої входило чимало закарпатців. Це мій батько. Той його документи є. Видите? Я не бачу там ніяку радянську символіку. Де виділи, я не бачу. Після Другої світової батько повернувся додому у село Пушкіно. Тяжке поранення далося в знаки, довго не прожив. У 85-му році в селі збудували пам'ятник воїнам-односельцям. Там усього 4 прізвища. Хотіли внести ще 5. І її батька також, каже Магдалина, проте не вийшло. А мій батько так казав, що каже, я додому прийшов живий, а хлопці залишилися там. Не хотів, так що ну, знали, все, нагороди йому давали. А много хлопців тоді пішло. Староста села Ганна Кут каже, що один раз пам'ятник уже декомунізували. Тоді плиту зі словами «Велика вітчизняна» замінили на «Друга світова». Тепер отримали чергове звернення про декомунізацію. Передивлялася і пілотки, і на ремені, тут де є пряжка, ніяких зірок немає, і не було. Я рахую там радянської радянщини, якась символіка радянщини на пам'ятникові немає. Хоча не всі поділяють думку старости. Пані Валентина впевнена, постаменту тут не місце. Треба все вбирати, бо Україну вони, Росія, і Голодомор устраювали, пали на нас, Росія, то треба виборювати свою державу і Україну. Декомунізація на Закарпатті раніше давалась непросто. Вулицю Леніна згодились перейменувати тільки на Джона Леннона. У маленькому селі Минай з'явилась площа Енді Ворхола. А коли у Мукачевому Закарпатська обладміністрація настояла перейменувати радянські назви вулиць на Шухевича і Бандери, мукачевці вирішили помститися тодішньому губернатору. Тож у місті з'явився тупик москаля. Щоправда, ненадовго. Геннадій Москаль оскаржив це рішення у суді. Голова комісії з декомунізації Мукачівської міськради Юрій Кравчук наголошує, радянських пам'ятників на Закарпатті не залишать, як і дерусифікують геть усі вулиці. Каже, вдома в Мукачево вже перейменували таких більше сотні. І от нещодавно віднайшли ще одну маленький провулок імені молодогвардійця Олега Кошового. Візьмуться і за нього. Треба відмінити будь-які там громадські обговорення чи ще щось, треба прийняти просто на рівні закону строго. Там є там вулиця Пушкіна, значить треба там, не знаю, якісь придумувати покарання. Тим часом село Пушкіно вирішили перейменувати на українське. Це рішення ще має затвердити обласна та Верховна Ради. Знесли і пам'ятник Пушкіну, а другий, на честь воїнів, кажуть, попри настанови, залишать. Мовляв, до завершення російсько-української війни, щоб проголосувати за його демонтаж чи заборону разом із ветеранами. Із Закарпаття Євген Соломін, Олексій Лабунець та Микита Пацеловський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.